Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Біля військової частини А-2777 встановили меморіал загиблим морпіхам. Пожежа у кінотеатрі. У торгово-розважальному центрі Миколаєва відбулися навчання рятувальників. Військовослужбовці 1-го окремого батальйону морської піхоти встановили навпроти своєї військової частини меморіал пам'яті морпіхів, які загинули під час антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. На відкриття меморіалу запросили родини загиблих. Перед частиною вишиковуються 300 морських піхотинців. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять побратимів. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших загиблих побратимів, які віддали саме цінніше, що у них було, це своє життя в ім'я цілісності і незалежності нашої країни. На жаль, небо забирає найкращих. Але вони не загинули, вони продовжують знаходитись в нашому строю і з неба дивляться на нас, як ми виконуємо свої обов'язки. П'ять років тому під час чергування загинув 39-річний учасник бойових дій Федір Угрін. Його портрет серед 8 інших розмістили на меморіалі. На відкриття прийшли батьки та 6-річний син військовослужбовця. Я своїм сином дуже пишаюся, тому що він завжди був патріотом нашої вітчизни. Він був патріотом України. І з тих пір, як поступив на службу, він був вірний завжди. Це головний девіз морської піхоти, морських піхотинців. Вистріл з тої сторони. Міна, швидкість лету міни більша, ніж швидкість звуку, розривається в 4 метрах від сина із осколком праву сторону і на повал. Гроші на меморіал збирали усією частиною. Також допомагали волонтери. Поклали плитку, встановили освітлення. Було запропоновано зробити даний меморіал, збирали проекти, кожен військовослужбовець міг долучитися до створення його, розробляли макети, проекти, скидали командиру частини, він далі дивився, що як, узгоджували. Ну, також типу було, ми йому скидали, він далі шляхом голосування вибирали, який краще буде, який доцільніше. І вже потім по обраному остаточному проекту вже збудували даний меморіал. Виготовляли своїми силами бійці батальйону нашого. Ну і також волонтери допомагали, вони вже продукції таблички допомагали, колокола, це все. Чисто організація, сама суть, база – це наші військовослужбовці своїми силами робили. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. За минулу добу на Миколаївщині медики виявили один випадок захворювання на COVID-19. Це жителька Кривого Озера, їй 71 рік. Вона знаходиться на амбулаторному лікуванні. Епідрозслідування ще проводиться, перевіряється коло контактних осіб. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Усього на Миколаївщині зареєстровано 282 підтверджених випадки захворювання на COVID-19. З них 52 людини – медпрацівники. Протягом доби одужали від коронавірусу 5 пацієнтів. Міській лікарні номер 3 сьогодні передали нове обладнання та засоби індивідуального захисту. Пральну та прасувальну машини, а також сушарку передала лікарні компанія «Пепсіко». Це ж сучасна пральна машина. Закладаєш туди білизну, її там віджимає. Ми вже напівсуху білизну будемо діставати. Це менша загрузка для нас. Біля просувальної машини ще одна людина зможе працювати. Так двоє працює поки. Плюс сушарка велика. Більше білизни можна буде висушити. Якщо вірус дійсно до нас дійде, то білизни в 4 рази буде більше. І, звичайно, пратися вона має швидше. Є певні норми санітарні. На одного хворого треба 4 комплекти білизни на добу.
Також до лікарні передали понад 1000 комплектів індивідуального захисту. До нього входить респіратор, маска, комбінезон, рукавиці, дезінфікуючі засоби тощо. Вони використовуються для забору. Вони використовуються при зборі матеріалу у хворих, у яких є підозра на ковід-інфекцію. Одягаються комбінезони, окуляри або захисні щити. Це все одноразове. Після взяття аналізу це все утилізується. Всі ці засоби захисту у роботі. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай сказала, що передані сьогодні засоби захисту залишаться в цій лікарні. Ці засоби будуть тільки використані для міської лікарні номер 3. У них сьогодні запас є на місяць роботи. Будемо, якщо це при тій ситуації, яка є сьогодні, при відсутності ковідних хворих, при тому щоденному розході, який є в лікувальному закладі, це хватить на місяць роботи. Далі, якщо буде така нагальна необхідність, у нас є можливість далі поповнювати. Комунальна установа Агенція розвитку Миколаєва в кінці квітня звернулися до компанії «Пепсіко» з проханням допомогти у закупівлі для міської лікарні номер 3 дезінфікуючого прального сушильного обладнання та засобів індивідуального захисту. Обладнання знаходилося у Києві. Ми купували її у фірми, яка є дистриб'ютором французького обладнання, тому що це виробник цього обладнання Франція. Засоби індивідуального захисту та комплект обладнання дезінфікуючого. Близько 1 мільйон гривень було витрачено на купівлю. Це закуповувалось через програму підтримки благодійного фонду «Благомай». Тобто «Пепсіко Україна» вийшла з проханням підтримати цю програму. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві триває будівництво дюкеру до Варварівки. У мікрорайоні проживають близько 12 тисяч людей. На якому етапі знаходяться роботи далі у матеріалі? Ігор Горбатенко живе у Варварівці 25 років. Централізованого водопостачання тут ніколи не було. Чоловік використовує воду зі свердловини глибиною 12 метрів. До неї підключений насос. Питну воду замовляє та набирає з криниці. Також збирає дощову воду для поливу саду та городу. Для споживання, для їжі є прирізна вода. Це ємність на 5 кубів. Нам її вистачає приблизно на півроку. Це виходить 350 гривень. І є можливість качати воду зі скважини, це лише витрати на електроенергію. Приблизно скільки це виходить? Ну, 3-4 гривні. Ну, мотор насосу 300 ватт. Чоловік впевнений, після будівництва дюкеру зазнає значних збитків за рахунок підключення до водопостачання та оформлення необхідної документації. Робота, скільки буде коштувати, ніхто йому не може сказати. Чому? Тому що тут бетон клав дід, батько, і мені залишилося. Де що вийде, ніхто не скаже, ніхто не знає. Це одне питання. Друге питання – це питання водоотводу. Тому що спочатку прокласти водопровід, а потім класти через якийсь проміжок часу класти каналізацію, це буде занадто. Знову ж не зрозуміло, як це буде відбуватися, яким чином. Крім того, це потрібно буде ставити лічильники. До лічильників по умовам Миколаївводоканалу потрібно забезпечувати вільний доступ, де це буде, куди це буде. Тобто питань набагато більше, і от та сума, яка вирисовується, це приблизно 40 тисяч гривень, це для мене непідйомна сума. У департаменті житлово-комунального господарства підрахували приблизну вартість підключення до водопостачання. Прораховували на етапі тільки укладення договору по будівництву дюкера. Все залежить від відстані, на яку необхідно протягувати, але кожен етап цієї прокладки для людини буде вартувати чогось, там технічні умови 300 чи 400 гривень. Безпосередньо залежить від того, кількість користувачів, які будуть під'єднуватися до одного чи там декількох колодців,
Також впливає на це, то, що збудувати один колодязь на там, двох споживачів або на шестерих. Це, відповідно, різні кошти. Але рахували, що в середньому це буде коштувати від 10 до 15 тисяч гривень. В рамках спорудження міської частини Дюкера вже прокладено водохід від вулиці Нікольської вздовж вулиці Великоморської до Південно-Бузького мосту. Вартість цих робіт – 30 мільйонів гривень. Роботи виконує будівельна компанія «Віктехнології». До кінця червня планують закінчити роботи зі сторони міста. На 20-й рік по плану в нас прокладка трубопроводів зі сторони міста і прокладка Дюкера під річкою Південний Буг. На сьогоднішній день ми закінчуємо прокладку трубопроводів зі сторони міста. І десь через по плану 13-14 червня ми плануємо виконати врізку в існуючий водопровод. Таким чином ми закінчимо роботи по території міста. В кінці червня підрядники почнуть будівництво Дюкера під водою. Його прокладатимуть методом горизонтального буріння. Довжина становитиме 1300 метрів. Безпосередньо буріння здійснюється з використанням спеціальної установки глибинного буріння. Роботи будуть виконуватися з використанням всього спеціалізованого обладнання. Буде безпосередньо зварена вся ця труба вздовжки 1300 метрів. І за рахунок одного шурфа буде прокладатися. На рахунок глибини – це метр під твердим ґрунтом дна. Глибинне буріння мають розпочати у серпні 2020 року. Загальна вартість робіт становить 73 мільйони гривень. Місце розташування локальних очисних споруд поки що не обране. Світлана Кльосова, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Виносили людей з зали, виводили сходами та евакуйовували з даху. Навчання рятувальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій відбулись на території торгово-розважального центру у Миколаєві. Про пожежу у залі кінотеатру на спецлінію 101 сигнал надійшов о 9-й. Адміністрація закладу повідомила, в кінозалі залишились люди. Також декілька відвідувачів запанікували та відправились шукати порятунок від вогню на дах будівлі, де зрештою опинились заблокованими. На місці робоче приладдя оперативно розкладають 45 рятувальників. Гасити пожежу та рятувати людей вони приїхали на 10 автомобілях різноцільового призначення. Першими до будівлі направляються бійці, які іззовні протягують до місця пожежні рукави. Умови максимально наближені до реальних. Розвідка у задимленій залі. Знайдений перший непритомний відвідувач. Паралельно із гасінням полум'я розпочинається евакуація. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Виявлено ще відвідувачів, які можуть самостійно пересуватись. Їх виводять на свіже повітря та передають медикам. Спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. На даху торгово-розважального центру знаходиться відвідувач, який втратив свідомість. Для його спуску із альпіністського спорядження облаштовують навісну канатну систему. Ноші з умовним постраждалим прямують до землі. У автодробині спускають ще одного чоловіка з даху. Поки медики надають допомогу евакуйованим, триває гасіння пожежі у різних приміщеннях та на різних рівнях. Зі спеціального пожежного гідравлічного підйомника заливають умовне полум'я з зовнішньої сторони будівлі. Полум'я загасили, всі відвідувачі на вулиці, умовна небезпека минула. Ряд інших питань, які специфічні для нашої служби, ми відпрацювали, зараз робимо розбір дій. В цілому відмічаю, що
особовий склад, показав непогані навички роботи з пожежно-технічним обладнанням, відпрацьовано в повному обсязі. З боку керівництва об'єкту відпрацьовано на оцінку добре всі першочергові дії. Своєчасно сповістили оперативно-рятувальну службу, вжили заходів щодо нерозповсюдження пожежі, а також евакуації умовних відвідувачів. Вийшли люди із залу, сказали, що там пожежа, задимлення. Персонал відразу зателефонував 101, викликав пожежну охорону. І далі були їх дії згідно з тим, які і повинні бути їх дії. Тобто вони почали евакуювати людей, подивилися, де хто є. Ті, хто могли чи не могли пересуватися, вони їм допомогли. Далі первинними засобами пожежогасіння вони розпочали тушіння пожежі і також задіяли, це були пожежні гідранти, які є на території кінотеатру, і подавали воду до приїзду пожежної охорони. І якщо якась така ситуація виникне, то персонал навчений, психологічно підготовлений для того, щоб запобігти цим діям, а також їх усунути. Навчання тривало менше години. На кожну операцію витрачали до 15 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нічний домашній арешт строком на 60 діб. Такий запобіжний захід обрали в Заводському районному суді Миколаєва поліцейському з Одеси Андрію Крецову, якого підозрюють у побитті вихованців одеського притулку «Світанок». Прокурор наполягав на 2 місяцях тримання під вартою без права внесення застави. Серед ризиків знаходження на волі перелічив – ймовірність поїхати з країни, переховування від слідства, вплив на свідків тощо. Сторона обвинувачення вважає, що обставини саме фізичного впливу на неповнолітніх стосовно нашого підозрюваного – це є винятковий і виключний застосування тримання під вартою є саме винятковий і виключний. І ризики, які наявні в клопотанні, повністю обґрунтовані. То вони і ризики, тому що щоб перешкоджати їх можливому настанню. Тому вважаємо, що клопотання є обґрунтованим. Про підозру Андрію Крецолу повідомили 22 травня цього року. З відкритих матеріалів відомо, що чоловіка підозрюють у психологічному та фізичному тиску на дітей, які збігали з приюту «Світанок». Андрій Крецул їх знаходив та повертав назад. Йдеться про події піврічної давнини. Всі учасники даної події, а також всі учасники цих подій, а також вихователі, забрали дітей і завезли до себе в притулок, де їх знову ж запитали, чи були якісь протиправні дії. А діти сказали, що все добре. Ніяких протиправних дій по відношенню до цих дітей я не здійснював і здійснювати не буду. Точну кількість постраждалих прокурор не повідомив. Тайна слідства. Про медичні довідки, які підтверджують побої, також поки не йдеться. Після дебатів сторін суддя пішла до нарадчої кімнати. Застосувати до підозрюваного Крецула Андрія Георгійовича 1 грудня 1980 року народження. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці до 22 липня 2020 року, заборонивши йому в період часу з 21 години до 6 години залишати місце постійного проживання за адресою міста Одеса, вулиця Почтова, 72, квартира 5, покласти на підозрюваного Крецула Андрія Георгійовича наступні обов'язки. Прибувати за першою вимогою до слідчого прокурора по суду. Не відлучатися із населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого прокурора по суду. Повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання. Я вважаю, що рішення справедливе. Я отак. Задоволення – це таке справа. Справедливо, ну, розберемося, буде проходити досудове слідство, буде ще суд. Дійде суд висновку, що Андрій винуватий, ну тоді хай відповідає. Не дійде, ну так, я вважаю, що так, ну повинно бути по справедливості. В слідства є 5 діб на оскарження рішення суду. Прокуратура та слідство не погоджуються вказаним рішенням суду та буде направлені відповідні апеляції на вказане ухвалу суду. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, Андрій Крецов фігурує в кримінальному провадженні, відкритому за ознаками частини 2 статті 365 Кримінального кодексу України «Перевищення службових повноважень» і підозрюється в побитті вихованців притулку. Скарги на офіцера поліції почали надходити ще восени минулого року. Про підозру чоловіку повідомлено 5 днів тому. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора та хороших новин!